і поспілкуватися, і допомогти українському війську. Медіакава – це група у Фейсбук, де кожен може купити можливість покавувати з цікавою людиною. Проєкт виник ще у 2015 році та тривав місяць. Тоді люди платили за зустріч з луцькими волонтерами, а виручені з цього кошти йшли на підтримку воєнного шпиталю у Луцьку. Проте нині, каже ідейник медіакави, формат змінився. Медіакава – це зустрічі з медійниками або ж від ньюсмейкерами за філіжанкою кави, за донат. Кошти всі скеровуються на тоді скеровувалися на гуманітарні потреби, тобто на потреби Волинського обласного госпіталю ветеранів війни, а зараз на потреби бійців сил спеціальних операцій. Стартова ціна кожного каволоту однакова – 150 гривень. Далі у коментарях люди підіймають ставки. Користувач, чию ставку не прибувають 24 години, виграє. Подекуди в коментарях виникають справжні баталії, бо справді є за кого позмагатись. У медіакаві беруть участь відомі українці. Нерідко зірки, каже Мирослав, самі звертаються до нього з пропозиціями. Так само, наприклад, сама зголосилася до участі телеведуча Даша Малахова, чи, наприклад, самостійно звернулися представники гурту «Друга ріка», і в нас була кава з Валерієм Харчишиним, хоча продавали тільки каву з Валерієм Харчишиним, де-факто вийшла кава з усім гуртом «Друга ріка». Хоча, як правило, Мирослав Ватащук сам пропонує людям стати лотом у медіакаві. Саме так, каже луцький фудблогер Максим Нікітін, він потрапив у проєкт. Проте просто покавувати з переможницею йому видалось замало. Вигадав дещо цікавіше. Я вирішив зоригінальніше не тільки просто каву попити, а приготувати якусь траву. У мене невеличкий гараж, де я знімаю свій фудблог, готую там їжу, викладаю на Ютуб. І ми в мене в студії приготували стейки. Провели гарний час, було класно. За час існування медіакави лотами ставали відомі українські музиканти, актори, журналісти та військові. Пан Мирослав згадує, найбільше заплатили за зустріч з координаторкою фонду Сергія Притули Меланією Подоляк. Тоді переможець виклав аж 100 тисяч гривень. Окрім цього, були й онлайн-зустрічі. Був такий доволі цікавий лот – кава з полярниками, інтернет-кава з полярниками на станції Академік Вернадський в Антарктиді. Продали ми її приблизно за 20 тисяч гривень. Це написали представники Національного антарктичного центру самі. Усі виручені гроші Мирослав Ватащук витрачає на допомогу загону спецпризначення «Любард» та кільком іншим підрозділам. Зізнається, не очікував, що медіакава так затягнеться. І хоч адміністрування Facebook-сторінки забирає немало часу, зібрані для військових гроші того варті. Ну, так склалося, що воно затягнулося. Цьогорічна медіакава зібрала понад 3 мільйони гривень, із них вже близько 2,6 певно, мільйони гривень витрачено. Нині, окрім філіжанки кави з відомими українцями, на аукціон виставляють зустрічі зі звичайними людьми. Продають також книги, картини, браслети, брелки та інші дрібниці. Тож тепер, як жартує пан Мирослав, медіакава перетворилася на такий собі медіабазар. І все заради підтримки нашого війська. Дмитро Супронюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.